Так, є у нас розпредвал, це вже я трошки пройшовся. У нас кулачки газорозподільчого механізму, а також шийки, на яких розпредвал обертається. У нас є корозія. На шийках це взагалі недопустимо. На кулачках воно в принципі могло б і само там притертись, але ми не зможемо виставити нормальні назори. Тому ми беремо папір наждачний і підводимо. Починаємо з 1000, 1000, 2, 2,5. А шийки я, мабуть, почну не з 1000, а 2,5. Ось такий у нас вийшов результат. Шийки ми сильно не чіпали, трішки зняли, щоб не було просто розміру. Зараз ще оцю шийку перевернемо його. О, какая красота!